На чого переписувати, тратити гроші на цей перепис населення? Кожен он бачить, їдемо і бачимо, скільки кладбища ростуть і скільки там хрестів додається. В Україні вдвічі більше помирає, ніж народжується. Тому про що ми, про який економічний рост ми можемо говорити? Коли люди не народжуються, немає кому працювати. Це катастрофа, яку або сьогодні зупинимо, або це буде просто кінець. І з чого все повинно починатися? Із роботи, щоб у людей була робота і житло. І медицина, діагностика, профілактика. Ви подивіться рівень життя в Європі, тривалість життя і в Україні. І тому, чого ми добиваємося? Щоб були безплатні діагностичні обстеження. Тому що сьогодні за все треба платити. За рентген плати, за томографію плати, за флюорографію плати і так далі. А де взяти гроші, щоб платити? І людина приходить в лікарню, коли жарний петух одне місце клюнув, коли рак на останній стадії. Підіть, подивіться, що в тих ракових установах робиться. Там черги, неможливо пробитися і отримати тієї допомоги. Не кажучи вже про те, що за все треба платити. Тому от ключ до розв'язання проблеми. Не на зарплати космічні, а на відновлення діагностичних безплатних програм за рахунок державного бюджету. На придбання житла для молоді. Чому молода дівчина не народжує дітей? Так от вона ж бере приклад з міністра освіти. Якщо міністр освіти боїться народжувати дітей в Україні, то як жінка, дитина, дівчина в селі народи, коли вона знає, що дорога одна? Або на безробіття, або ще куди-небудь, або на Польщу. І тому житло повинно бути, і робота, і нормальна зарплата. І оце вирішення проблеми демографії. Коли вони знатимуть, що дитину поставлять на ноги, що прогодують дитину, в дитсадок не треба буде взятку платити, щоб попасти в дитсадок, не треба взятки буде давати, щоб обстежити ту дитину, не треба всю зарплату віддавати буде за памперси, тоді буде молоді дівчата народжувати дітей. І все, не треба вигадувати велосипеда. Роби, щоб з упевненістю дивилися в завтрашній день. І вирішиться проблема демографії. Але треба ж розуміти, що це питання не одного дня, і не одного місяця, і не одного року. Організація Об'єднаних Націй дає прогноз. В Україні до 2050 року 25 мільйонів українців залишиться, якщо такими темпами йтиме демографія. Науковці все вирахували. Як змінити ці тренди? Сьогодні, переглядаючи бюджет, передбачаючи кошти на житло для молоді, працевлаштування, звільнення від податків тих, хто створює робочі місця, заохочувати працедавців, щоб брали молодь на роботу, збільшення зарплат, щоб не платили зарплати за одну комуналку, а на памперси вже нічого не вистачає. І діагностика і медицина – ключ до здоров'я нації.